Ще один герой із Тернопільщини віддав своє життя за Україну. Мешканці обласного центру вийшли зустріти загиблого бійця. 26-річний Володимир Гриценко отримав повістку в травні цього року і пішов служити. А в кінці липня під час виконання бойового завдання в Донецькій області був поранений у кінцівки. Хлопці верталися якраз з блокпосту і була перебита артерія і дуже швидко нести кров'ю. Володимир був єдиною дитиною в сім'ї. Батько хлопця помер раніше. В рідному селі Осташівці Зборівського району на повернення сина додому чекала мати. Його подвиг, пам'ять про нього завжди будуть в наших серцях. Слава Україні! Вічна слава полеглому герою Володимиру! Сьогодні, 3 серпня, від отриманих під час обстрілів ран в Харківському військовому госпіталі помер ще один герой з Тернопільщини – сержант Андрій Мазур, боєць гірсько-піхотної бригади, житель села Налужжя Требовлянського району. Телеканал НТБ висловлює щирі співчуття рідним та близьким героїв.